На Софійській площі в Києві відкрилась вулична виставка «Полк Азов і Янголи Маріуполя», присвячена захисникам і захисницям, які віддали свої життя, обороняючи Маріуполь від російських загарбників. Історії, що не маємо права забути, дивіться в нашому сюжеті. Владюшка. Мій Владюшка, мій Владюнчик. По-домашньому. Мужній та пронизливий погляд. На світлині йому 28. Тепер завжди так буде. Владислав Литвиненко – боєць розвідки полку «Азов». 7 років свого життя він присвятив військовій службі. Віра Литвиненко, мама Владислава, каже, що хоч вони й були близькими, та про роботу він не розказував, наче оберігав. Я їх дуже любила. Він такий хлопець з характером з самого дитинства. Коли був Майдан, він навчався. І почалась війна, він каже, це моя батьківщина. На фронті Владислав мав позивний «Вектор», але пані Віра лагідно його кликала «Владюша». Вони знали, що вони можуть всі загинути, бо місто було оточене майже з самого початку, дуже швидко. Вони знали це, але вони боролись. Віра Литвиненко каже, що виставка «Ангели Маріуполя» вже встигла побувати у декількох містах України. У планах експонувати її за кордоном. Хочемо, щоб такі виставки пройшли по інших містах, там, де зараз це можливо провести. Ну, а згодом, мабуть, по всій Україні. Україна повинна пам'ятати своїх героїв і кому ми завдячуємо своїм. Чашкою ранкової кави, так би мовити. Владислав Литвиненко та його 153 побратими дивляться зі світлин на київській вулиці. Наймолодшому з них було всього 18 років. Кожен містянин на виставці зможе запалити свічку та залишити її на символічному пам'ятнику – сталевому азовському серці. В мене ця ідея виникла з запалюванням свічок, щоб було серце якесь на постійній основі, щоб воно було сталеве, щоб воно було іменно нашим символом, азовським. Історіями про азовців, які можна побачити на виставці, поділилися рідні. Проте не всі готові говорити, бо досі не прийняли сувору реальність, що їхніх дітей, чоловіків та братів вже немає. Виставка на Софіївській площі триватиме до 14 листопада. Ірина Прокопишин, Руслан Онищенко. Новини. Правда тут.